Голодець! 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 Дорогі друзі, багато хто з вас дуже добре мене пам'ятає. В 2004 році ми, не оті, хто стоять впереду і кричать, тут ганьба і все, тому що ті люди, як правило, тоді перші перемальовувалися і бігли під владу, і були такими провокаторами, які били тоді мітингувальників синьо-білих, але інші, які тоді щиро повірили в Януковича, як і я повірив тоді в 2004 році, можливо, десь засліплений недовірою до Ющенка так само, ми тоді щиро йшли на його підтримку. Тоді приїжджали не насильно завезеними автобусами і за гроші, а багато приїхало щиро вірячи. Я переконаний, мене тоді, в 2004 році, Янукович обманув, коли розказував про те, як він збирається будувати чесну, щиру європейську країну. Як розказував про те, як треба протиставитись тому самому диктату Росії. І навіть Ющенка потім в 2005 році звинувачував, що той грав таку саму політику, що здав фактично інтереси України Росії. Сьогодні я, як той чоловік, якому ви тоді, багато хто з вас, повірили в 2004 році і підтримували Януковича, який виходив на всі мітинги і захищав дуже багато кого з вас у 2005-2006 році, який в 2006-2007 роках об'їздив всю Східну Україну і виступав на всіх сотнях і тисячах мітингів, я звертаюся до вас. Відчуйте і зрозумійте, він обманює вас так само, як і обманював тоді мене. Зрозумійте одну суттєву річ, яку я побачив, яка до мене дійшла, коли мені нарешті довелося не десь з телебачення гламурних, красивих, відретушованих зображень, а насправді побачити те, чим живуть прекрасні, щирі і чесні люди на сході України, загнані до неможливих обставин, позбавлені нормальних умов для життя, позбавлені тими, хто сьогодні знову вас сюди закликає на свою підтримку. Подумайте добре про це. Чи варто сьогодні сюди приїжджати і класти своє життя, майбутнє, і головне, майбутнє своїх дітей заради того чоловіка, який всім нам клявся в тому, що покращення буде вже сьогодні, в тому, що почує кожного, в тому, що влада з народом. Він обманював вас, він обманював всіх нас. Сьогодні, мені здається, всі ми повинні зробити одну просту річ. Отих, хто є добре організовані партійні штатні активісти, чуть-чуть акуратно посунути, підійти спокійно, гарно, культурно до міліціонерів, які тут стоять, до яких я ставлюся так само з великою повагою, і просто їм сказати одну фразу. Нам не потрібен ваш захист. Нам не треба розділяти тут Україну на цій вулиці. З цього боку стоять абсолютно такі самі нормальні люди, які так само хочуть доброго, нормального життя, які просто зуміли раніше розібратися, ніж ви і ніж я, хто такий Янукович, які зуміли не зробити ту помилку, яку ми зробили зараз. Підійдіть спокійно до міліціонерів, скажіть, відступіться, дайте нам об'єднатися, дайте нам стати разом і дайте нам збудувати ту Україну, в якій не буде місця для грабувальників, які сьогодні в Херсоні, бачу на вишку Херсон, довели до крайньої бідності і до того, що прекрасне, багате місто нашу історію сьогодні фактично перетворюється на застійне місто, в якому важко вижити, важко жити, які перетворили свою участь до Донбасу. Це для мене було шоком, бо я бачу багатих заможних депутатів з Донбасу, які приїжджали в Верховну Раду найдорожчих костюмах і розказували, яке там богатенство, і які я побачив своїми очима, перетворили по Донбас на заказник бідності і безправ'я. Якби там, на сході України, де завжди, в тому числі всі роки правління Віктора Ющенка, безроздільно хазяйнувала та сама партія регіонів, і де люди Януковича мали абсолютні впливи, сьогодні ви могли вернутися після цього мітингу до хороших, нормальних осель, обігріти гарно, до хорошої роботи. Але ж роботу вас почали забирати і конкурсувати підприємства не в той момент, коли Україна почала йти активно до Європи і там почалися через це проблеми з Росією, а в той момент, коли ваші власники, ті, хто вирішили, що вони господарі не тільки тої землі, але й людських душ, вирішили, що можна повністю всі жили і соки викачувати із землі, із підприємців, з людей. Тоді почали зупинити.
зупинятися заводи. Тоді почалася ваша знедоленість. Я звертаюся до тих шахтарів, з якими мені доводилося і в Дружківці, в шахті спускатися і разом там бути в забої і бачити їхню роботу. Ви відчуваєте? З чого почався розвал Союзу, згадайте? З чого почалася фактично боротьба за незалежність України? Не зі Львова навіть, хоча я львів'янин, мені хотілося це говорити. Почалося з Донецька. З Донецька, страйків шахтарів. Коли шахтарі сказали, яка б там не була влада, наша, не наша, вона нас обікрала, ми не дамо себе принижувати, ми не дамо плювати собі в душу. Перші, хто пішли, піднялися на бунти, гримаючи касками, і почали валити владу, яка потім впала тоді в 91-му році. І зараз може впасти в першу чергу саме при вашій допомозі. До шахтарів, до металургів. Невже ви думаєте, що ті, хто сьогодні тягнуть вас до Росії під такими гарними гаслами, насправді думають про виробництво? Вони думають про те, як домовитися, як гарантувати собі на кращу вже достатньо нормальне майбутнє. Має все те саме виробництво, яке в Україні, та ж сама Росія. І почали закриватися в нас заводи тоді, хай вони про це причесно скажуть, коли прийняв Путін доктрину самоізоляції Росії і заповнення всіх ніж всього того, що купували, привозили з України в себе в межах Російської Федерації. Це є та доктрина, від якої він не відмовиться і не відмовиться. І тому подумайте добре. Чи те майбутнє, до якого вас тягнуть? Безробіття, бідність, безправ'я – це дійсно те, чого ви хочете. Я закликаю, в першу чергу, мені нема потреби закликати людей, які стоять зараз за моєю спиною. Вони свій вибір зробили тоді, коли я помилявся, коли я робив неправильний крок. Я звертаюся до вас, до тих, з ким ми разом відстояли не один десяток мітингів. Закликаюся, об'єднуйтеся з цими людьми та боріться нарешті за свою гідність. Боріться нарешті за свою свободу, боріться за заможне життя. Рік, два, три, ви думаєте, вся земля зможе під такою владою, під своєю експансією, яка йде зі сходу, витримати і встояти? Та перші, хто найбідніші буде, перші, де почнеться абсолютний розвал і абсолютний голод. Буде же схід України, буде Донбас, буде південь України. Задумайтеся про це, не про себе, про своїх дітей. Ще раз кажу, я прокону кожного, хто ваш бік кине звинувачення і скаже, що ви якісь недолюди. Я на одному з тих ефірів обізвав останніми словами такого бандюкуватого бізнесмена, який там про вас саме, про вас говорив, називав вас там стадом рабів. Я плюнув йому фактично в лице і сказав, не маєш ти права про цих людей таке говорити. Це хороші, добрі, чесні люди. А оці люди повинні ще показати мужність і тим, хто ними пробує маніпулювати, сказати ні. Ви маєте на це право. Ви це право заслужили своєю працею, ви це право заслужили своєю душею. І для себе, і для своїх дітей ви його повинні відстояти. Підіть до міліції, ще раз прошу, і в вічі його скажіть. Розійдіться і пропустіть нас, щоб ви могли бути разом. І разом вся Україна, і Схід, і Захід, і ті, хто сьогодні під синьо-жовтими стрічками з прапором Євросоюзу добавлені, і ті, хто сьогодні з прапором Партії регіонів, щоб могли спільно будувати ту Україну, про яку ми мріяли, без Януковича, без Азарова, який знекровив саме Донбас і принизив Донбас, принизив Південь, принизив Північ України. Без них, без злодіїв, які вас обкрадають в першу чергу. Я вас закликаю до цього. Тут стоять впереду певна групка особливо активних. Посуньте їх гарненько, відсуньте. Ніхто не підніміть руку, бороди Боже, на міліціонерів. Разом з ними переходьте до народу. І до міліції ще хочу теж звернутися останніми словами. Не один раз пробували міліціонерів перетворити на гарматне м'ясо. Це найбільша підлість, яку тільки можна собі допустити, яку тільки можуть придумати або провокатори, або відверті циніки у владі. Подумайте про те, чи треба вам зараз тих гарячих точок, якими спалахує та Росія, чи треба вам того військово-політичного союзу, який вас тягне? Чи такі щасливі ви при цій владі, в тому житті, яке ви сьогодні маєте? Подумайте добре. Згадайте те, що було на Банковій, коли ті ж самі провокатори від влади були перші кинуті вбити міліцію. А спереду стояли, так як і зараз, перший ряд стоять хлопці без спецзаходів, не озброєні абсолютно. Курсанти внутрішніх військ стояли. І їх виставили як гарматне м'ясо з найбільшою підлістю, якою тільки можна зробити. Подумайте добре. Я вас не закликаю до яких прямих переходів на обидві позиції. Просто
не виконати незаконний антиконституційний наказ, це є вже великий подвиг в цій країні. Це перший крок. А далі, я думаю, ми разом будуємо ту Україну, де буде гідність міліції і повага до міліції, де буде повага до людей праці. До сходу України буде нарешті повага, а не та зневага, якою ставляться до сходу ті, хто називають себе провідниками сходу і півдня. Плюйте їм в лице і нарешті покажіть свою гідність. Я вас люблю, незважаючи на те, що там групка провокаторів тут мені верещить в лице. Я вас люблю, бо я з вами пройшов важкий шлях. Важкий шлях помилок, важкий шлях непорозумінь. І мені здається, що кожен має право на помилку, але кожен має обов'язок цю помилку виправити. Ще раз звертаюся до вас.